Хлопці готові? Тоді битва! Ось приходиться бойцю Білого Тура одразу під ворушниками, а не банди отримали. Подачі стоїть, поки що стоїть. Нарешті зробили. Перемога на боку Кайзера. На жаль, мене не побачив я командної бойки, але ось така досить динамічна бойовочка все ж таки отрималася. Ну і перемога, я ще раз повторюся, за Кайзера. Ваші аплодисменти. Олег, это не все, а? Бо у нас битва дворов до 2 офіційних перемог. І тому Білий Тур може вирвати ще на свою користь перемогу. Тому, пані маршалок, чекаємо ваше слово, коли ви дасте команду на битву. Пані маршалок. Бойці! Битва! Теперь я скажу, перемога йде на користь Білого Тура. Стоп! 4 бойця Білого Тура на одного готового. Пані маршалок Микола вирішив, що хоче. Задуйте. Итак, Білий Тур вирвав перемогу у другому етапі, але ще бойцям потрібна и одному, и другому клубу еще одна перемога. И это уже вирішальна бойка будет. Кто ж? Клуб Кайзер. Альбо команда Білий Тур. Отримає перемогу ближайшим часом. Ми это побачимо. Кто за Кайзер? А кто за Білий Тур? Ну что ж, маршалок дал команду «Битва!» А ось это и так бывает. Но бойцы, видать, по культуре душой выросли, что они одинаково варты. И чем Ломачков, Кости, пробилась ли мы лишь разом святкувати перемогу. А ну вирішили перемогу, поділіть самих з собою. Дякую бойцям, бо показували добрі бої на протягу всього сьогоднішнього дня. Дякую вам, що ви вірте активно, класно підтримували, що ви такі живі, відбиралися. Ну, а нам треба протягувати.